ти освоював кар'єру репера? Всі знаєте, що він репом займався, так? Це був 2010-2011 рік, це був коледж, так. Я жив у гуртожитку, та атмосфера мене псувала. Є таке. А про що був твій реп тоді? Слухай, ну от люди посміялись, та, значить, вони знають про що. Типа, ну, я виріс на районі, я живу в гуртожитку. Думаю, ну, десь так і ну, було. Ну, я добре, я поганий репер. Ти ще читаєш періодично щось? Новини. Але під реп. Швидко просто. У тебе була псевдонім MC Esbades. Ні. Як я? Esbades, от. Та. Ти просто... Чи неправильно прочитав спочатку? Ще раз, скажи чітко. MC Esbades. Esbades? Esbades. Як ти взагалі придумав цей псевдонім? Чувак, ти питаєш мене зараз за... Так, так, ми питаємо за це. Так, камон. Ні-ні-ні, чекай. 16 років мені було. Як мені в 16 років таке прийшло в голову? Чорт його зна. Типу, 16 років. А ти десь, Вахнач, десь навіть знайшов трек. Так, є дуже чіткий реп. Треба чи не треба? Як вважав цей? Вмикати не можна. Ні, не можна. Ютуб заблокує авторські права, всі діла, я кину страйк. Заблокує за трансляції. Дивись, як йому вигідно юриста включати, коли треба. Зараз Ютуб заблокує. А до речі, ще аргумент, в мене ніж не забрали на вході. Добренько, все. До речі, я дуже люблю творчість Сергія, особливо його реп.